Подарунки готували вкупі з чеськими благодійниками. Кажуть, всі гостинці адресні у пакунках взуття, одяг, іграшки, шкільна канцелярія. Кожного року ми пропонуємо нашим партнерам різдвяні подарунки для конкретних певних дітей. Тобто ми знаємо вік, ми знаємо ім'я, ми знаємо, чи це дівчина, чи хлопець, ми знаємо розмір обуви, ми знаємо їхній взагалі ріст. Тому наші дарці, які знаходяться або в місті Оломовці, або з інших парафій, які там є, конкретно знають особу, які хочуть подарувати цей подарунок. Ми старалися, щоб діти більш-менш себе відчували одинаково, або там не було, що хтось отримав, наприклад, смартфон, а інші тільки куртку. Тому ми маємо певні умови у нас в Чехії. І одна з них є, що ми кажемо, щоб ціна, вартість цього подарунку була між 900 аж 1200 гривень. Дарувати свято – це теж радість. Чеські благодійники переконують, що до виконання кожного побажання підходили креативно. Для нас є дуже важливо те, що ці люди, для них це є таке свято. Вони деколи буває так, що ціла сім'я, ціла родина йде, купляє ці речі, і всі разом ці подарунок вони дають, ніби як загортають і роблять цей подарунок сам своїми руками. І для них це просто така радість ділитися, що це в основному роблять люди, які хочуть ділитися і хочуть принести цю радість і до інших сімей. Дітлахи у захваті дякували за свято і фотографувались на згадку. Для нас це дуже велике свято. Я дуже дякую за подарунки. Вони дуже гарні, дуже великі, дуже класні. Вони підтримують як і морально, так і фінансово. Вони дають нам речі. Я хочу їм сказати дякую і що ми вас любимо. Дякуємо сьогодні Богові, що і цим людям, які прийшли сьогодні, яким ми вручили ці дарунки. Це є їхня радість до свята Різдва. Слова вдячності за працю, слова вдячності за те, що є підтримка. Але моє побажання, щоб як можна менше дітей були такими потребуючими, як можна менше дітей користувалися з цієї підтримки, і як можна швидше, щоб батьки цих дітей і діти ставали на ноги і йшли подалі в цьому житті. Це є дуже важливо, щоб ми тільки підставляли плече, а не були постійними опікунами цих дітей. Тетяна Ворожцова, Сергій Захаров для інформаційного випуску.